Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Британська розвідка та військові аналітики не помітили масштабного наступу Росії у Запорізькій області. Про прорив, так званий прорив першої лінії оборони ЗСУ у Запорізькій області писали російський гауляйтер та російські пропагандисти, так звані воєнкори. Військові ж аналітики та британська розвідка вважають, що наступ російських сил є малоймовірним, і вони зараз, саме окупанти, зараз займаються будівництвом оборонних ліній у Запорізькій області, у тій частині, яку вони тимчасово окупували. Краще за всіх знають, що насправді відбувається у Запорізькій області. Саме захисники українські, які там перебувають, з одним з них ми зараз будемо говорити. З нами на зв'язку Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, вітаю глядачів радіо НВ, героям слава. Ну от, звісно, ми отримали цю інформацію про те, що нам пишуть, не нам, а взагалі пишуть оці російські пропагандисти. Розкажіть, що насправді відбувається на лінії зіткнення у Запорізькій області? По-перше, дивіться, одразу зараз по Запоріжжю дуже багато вкидів інформаційних. Вони не корелюються між собою. Тобто це запрацювало те, про що ми з вашими колегами казали десь 2 чи 3 тижні тому, що заїхало багато російських так званих воєнкорів, пропагандистів, і через них починаються різноманітні вкиди, які, я ж кажу, що між собою навіть іноді не корелюються. Те, що росіяни луплять зі зброї артилерійської, піднімали бойову авіацію, да, це правда. І судячи з тих з тої інформаційних повідомлень, які ми маємо можливість відслідковувати, то стріляють вони по принципу: стріляємо без перестанку, щось да попаде. Але попадає все їхнє виключно в цивільну мирну інфраструктуру. Як ви знаєте, є загиблі цивільні жителі, є поранені. Тобто по військових об'єктах вони не б'ють, вони продовжують тупо випалювати певні громади Запорізької області, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. Ну от буквально так, сьогодні отримали інформацію від голови Запорізької ОВА Олександра Старуха. Він сказав про те, що минулої доби російські війська 166 разів обстріляли Запорізьку область. Ви вже згадали так і про загиблих. У Гуляйполі загинула жінка, українська громадянка, 18 будинків було зруйновано. Тож ми розуміємо, що от коли такі інформаційні вкиди ми бачимо, то у тих вкидів є дві аудиторії. Ну, по-перше, це аудиторія внутрішня, російська, так, їм треба говорити про якісь перемоги, і взагалі вони там по своєму телебаченню всюди перемагають і просуваються. Єдине, що незрозуміло, навіщо набирати ще там 500 тисяч людей. А інша, і це для нас важливіше, це саме українські військові, які можуть побачити цю інформацію, так, перебуваючи на своїй ділянці, і подумати: боже мой, може ж тут щось відбувається, я чогось не знаю. От як цьому протистояти? Пане Костянтине, чи чуєте нас зараз? У нас можуть бути проблеми зі зв'язком, звісно, розуміємо, чому так відбувається. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, з нами на зв'язку. Сподіваємося, що зараз зможемо відновити цей зв'язок. Звісно, що через те, що наш спікер, захисник України, він перебуває в одній з гарячих точок, і зараз ми говоримо саме про Запорізьку область, про ту лінію зіткнення між вільною Україною та тимчасово окупованою територією цієї області, то проблеми зі зв'язком, вони можуть бути. Обговорюємо ту інформацію, ті інформаційні вкиди, які з'явилися декілька останніх днів. І йдеться, звісно, про те, що повідомляють російські пропагандисти, що десь вони там просунулися чи то на 5, чи то на 7, чи то на 4 кілометри. Різні в них дані про це. Пане Костянтине, чи чуєте нас зараз? Я вас чую, але не бачу. Добре, нічого страшного. Головне, щоб ми вас чули. Тож, коли ми говоримо про те, що ці інформаційні вкиди також спрямовані і на наших військових, які можуть перебувати, ну, захищати, боронити свою ділянку, звісно, не знати загальну картину. І от коли вони бачать такі повідомлення про те, що нібито кудись росіяни просуваються, це може викликати, ну, звісно, якісь рухи з їхнього боку, то як цьому протистояти?
Я згоден з вами, неможливо знати всю інформацію, знає її тільки військове керівництво. Ви мене чуєте? Так, так, дуже добре вас чую, дякую, так. Знає тільки військове керівництво, якому Легіон Свободи повністю довіряє, всі інші так звані експерти, які можуть коментувати всі ділянки фронту, вони викликають у нас ряд запитань. Дійсно, спрямована інформаційна атака росіян, і в тому числі на, можливо, частину захисників України, і в тому числі, можливо, і цивільне населення, і родичів хлопців, які захищають. І можу вам привести приклад. Буквально позавчора чи три дні назад був певний вкид по військових об'єктах на території міста Запоріжжя. Якби там звернулися, я кажу, хлопці, давайте почекаємо, давайте перевіримо. Давайте там туди подзвонимо, з тими поговоримо. Буквально там дві години ми витратили, розібралися, все, якби зрада скасувалася. Ну, але хтось, потім, як ми зрозуміли, хтось намагався запустити оцю ІПСО, хай вона дріб'язкова, хай на маленькому рівні, але тим не менше з російської сторони небоудери працюють, і тому тут велику роль відіграють і ваші колеги, які роблять включення хлопців з тих чи інших ділянок фронту, з різних підрозділів, які надають інформацію. Крім того, є офіційні повідомлення, які треба відслідковувати. Ну і, звісно, зберігати холодну голову, тому що ну багато-багато йде різноманітних повідомлень. А так, це правда. І є, на жаль, ми бачили там хлопці наші, які, наприклад, тут в Запоріжжі перебувають там на відпочинку чи лікуванні, те ж саме там їдуть у громадському транспорті. І двічі вони казали, що такі, скажімо так, бабусі такого совєтської закалки, видно, так починають такі між собою типу обережні розмови на предмет там те, що нібито там Україна має припинити якийсь спротив, там треба на якісь поступки, ну, якби такі розмови іноді заходять, це є таке. І хто його знає, чи не є ці бабушки навмисно закинутими в громадський транспорт в час пік для того, щоб таке поширювати. Так, ми розуміємо, і це може відбуватися в будь-якому місті, і, на жаль, кожен з нас в тилових містах так може таке почути, коли отака розмова ведеться, нібито вона ведеться між собою, але так, щоб всі почули, ми були свідками такого дуже багато разів. Також, знаєте, от ми розуміємо, коли з'являються якісь ну, такі звіти від британського Міноборони, чи там від Американського інституту вивчення війни, ми також маємо ставити їх під сумнів, ну, тому що, знову, маємо наголосити, що ситуацію, велику картину знає тільки український генштаб, так, а ситуацію на окремих ділянках знають саме військові, які там знаходяться. Так ось, процитую, британські Міноборони буквально вчора написали так, такий звіт щодо оцього так званого прориву першої лінії оборони ЗСУ. Це те, що російські пропагандисти пишуть. Так ось, вони говорять про те, що зараз саме зайшов у глухий кут, ну, вони пишуть, конфлікт, і що у Запорізькій області обидві сторони зосередили значну кількість сил, які ведуть артилерійські перестрілки, але уникають наступальних дій. Чи ви погоджуєтеся з цією тезою від британського Міноборони? Я озвучу лише те, що на власні очі бачили хлопці з Легіону Свободи, скажімо так. Відповідально. Те, що пробували росіяни наступати, пробували, отримали купу 200-х, підбита в них техніка, знищені склади озброєння. Те, що з нашого боку стоять дуже серйозні підрозділи і Збройних сил, і Нацгвардії, сили спеціальних операцій, які дають прочухана росіянам, це правда. Те, що окопалися з обох сторін, правда. Росіяни, дивіться, вони ж навіть таке було, така ситуація могла скластися, вони ж понаробили купу мінних полів, загороджень, колючим дротом пообтягували, а потім на певних ділянках типу рипнулися наступати через ці мінні поля, згадавши, що там їхні міни відступили. Тобто, ну, оця так звана сіра зона і прослойка між нашими і
росіянами, вона якби ну доволі ну з їхнього боку, зокрема, так нафарширована, напічкана. Тому тут, як ну повідомляють, я чув так краєм уха про ці звіти міжнародних наших партнерів, які нам насправді дуже багато допомагають. Ну там складнувато буде росіянам зробити такий на ура швидкий наскок, набіг. Ми ж бачимо, що в інших ділянках фронту вони щось намагалися і просто лобом б'ються, а в фортеці українські не можуть їх захопити. Ну так, ми говоримо багато про східний напрямок, ми говоримо і про трасу Сватове-Креміна, і про Бахмутський напрямок, і там на Бахмутському напрямку також знаємо і говорили з представниками батальйону «Свобода», які там знаходяться. Чи те, що відбувається на східному напрямку, так, де використовується багато зеків, багато так званих вагнерівців, де вони використовують переважно піхоту. Як це відрізняється від запорізького напрямку? І ви вже згадали, що ми можемо побачити і техніку, військову техніку окупантів в дії. То яку техніку вони використовують зараз? Саушки, міномети активно. Неодноразово піднімали вони бойові вертольоти. Танки є... Ганяють туди-сюди вони техніку, в принципі, озброєння у них багато. До того ми бачили, ну, отримали інформацію, що вони там, типу, міні-полігони облаштовували, тренувалися. Ну, от зараз вони почали це накривати. Хоча, хто його знає, російську душу і зрозуміти неможливо. Може, вони стріляють і такий вал сиплять, намагаючись пустити пил в очі своєму командуванню. Можливо, хтось хоче собі премію отримати, щоб потім цю премію пропити в найближчому генделику. Ну, тобто, варіантів, чому вони так роблять, ну, дуже багато. Розумію вас. Ну, також ми отримуємо хороші новини про дію нашої далекобійної артилерії, коли знищуються або склади з боєприпасами російськими, або ну, місця розташування їхнього особистого складу. Ми чули про це, що це відбувалося під Токмаком, в Бердянську, в Мелітополі. Коли такі речі відбуваються, як це відображається на ході бойових дій, ну, скажімо, на тій ділянці, про яку ми зараз з вами говоримо? Ну, те, що росіяни курять в неположених містах, це відомо. Такі крайні випадки, як відобразилося, в зв'язку з тим, що склади озброєння були поруч з розташуванням тих чи інших підрозділів, це додало 300-х росіянам. І вони зараз, якщо раніше медичні, санаторні, курортні, оздоровчі заклади забивали своїми пораненими, то зараз намагаються вже заклади соціальної інфраструктури переобладнати під якісь шпиталі, якісь більш-менш такі медичні установи, де лікувати, тому що поранених добряче у них. Це дуже хороша новина. Чим більше поранених, чим більше вбитих, тим краще. Ну от також пам'ятаємо, що минулого року відбувся частина такого дуже успішного контрнаступу Збройних сил України, коли ЗСУ звільнили правобережну Херсонщину. І пам'ятаємо, що відходили частини російських окупантів саме на лівий берег. Тож от зараз, коли, ну скільки вже пройшло, ну мабуть 3 місяці, так, з того моменту, як... Наскільки кардинально змінилася ситуація на запорізькому напрямку через це? Ну, звісно, контрнаступ, я скажу, як це на нас позначилось. Це, звісно, був підрив такий, емоційний вибух, і ті хлопці, з якими ми спілкуємося, з побратимських підрозділів, вже чекали наступу вперед проти росіян тут, на запорізькому напрямку. У них це, звісно, трошки додало паніки. Ми фіксували, що такі окупанти вищого і середнього гатунку, ну, колаборанти, точніше, вони вивозили майно і дітей, зокрема, до тимчасово окупованого Криму. Але і з іншого боку, якщо це, так би мовити, не військова складова, якщо говорити про військову, то вони почали, ну, посилювати свої захисні фортифікаційні споруди. І треба, я неодноразово про це говорив, не треба недооцінювати росіян, вони дуже грамотно їх будують.
Я зрозумів, ми також бачили, що такі фортифікаційні споруди, вони нібито будували і на правому березі. На вашу думку, як військового, досвідченого військового, що має відбутися для того, щоб був можливий наш контрнаступ на лівому березі Дніпра, так, на тій частині, яка є тимчасово окупованою? Я вам скажу, це комплексне питання, залежить від багатьох факторів, зокрема і природних. Мене чутно? Так, ми чуємо вас добре, дякую. Вибиває, так. Від тому числі природних факторів. По-друге, тут треба ретельно продумати, тому що атомна станція. По-третє, я ж кажу, що окопалися вони. Тут буде, ну, потрібна така дуже... І вони ж не болдури, вони чудово розуміють, що рано чи пізно ми підемо в контрнаступ. Знаєте, ми з хлопцями обговорювали, здається, 2 чи 3 рази, так, ну, на своєму рівні, то ми якби... Довіряємо керівництву військовому, я думаю, що воно там продумує, пропрацьовує різні варіанти. Ми можемо говорити тільки те, що ми бачимо безпосередньо, як, ну, пожартував, у нас є хлопець, який з 14-го року воює, він каже, хлопці, ми бачимо свій окоп, своє поле, свій район, а загально, каже, там є високі командири, вони продумують, ну, якби, судячи з того, що вже неодноразово були вдалі операції, проведені вищим командуванням, так що ми повністю йому довіряємо, покладаємося на його досвід і вміння. Ми будемо виконувати ті накази, які нам надійдуть. Так, ми всі повністю довіряємо українському генштабу, і дуже, дуже правильно, що ви це підмітили. Ми розуміємо, що росіянам зараз важливо втримати так званий сухопутний коридор, так? Це те, що наразі вони захопили, тобто вони можуть з території Росії і тимчасово окупованої частини Донбасу нібито пересуватися в Крим. Чи вам відомо, чи можуть вони зараз вільно його використовувати, ну, пересуваючи свою техніку та особовий склад? Так, вони ж там і частково відремонтували цей сухопутний коридор з Криму до Ростовської області. Ганяють вони техніку, і не тільки техніку, зокрема, так звані їхні волонтери, якщо можна цих людей назвати волонтерами, цією дорогою їм завозять різноманітну допомогу, медицину, одяг, дрони доставляють їм, протидронові рушниці, різноманітні там побутові речі. І не, зокрема, не тільки там з Росії пруть, а й з створених нею квазіреспублік Північного Кавказу. Відповідно, можемо говорити про те, що цей сухопутний коридор поки що росіяни можуть вільно використовувати. Ну, відносно. Так, розуміємо. Тут ще дуже важливий момент. Ми говоримо про місто Запоріжжя. Ну, не тільки, звісно, Запоріжжя і всю Запорізьку область, яку обстрілюють постійно. Згадували з вами на початку, що тільки за минулу добу 166 разів обстріляли Запорізьку область окупанти. Чи правильно ми розуміємо, що ситуація, ну, та сама, на жаль, яка була з Харковом, яка була з Миколаєвом, що єдиний спосіб запобігти тому, щоб обстрілювали цивільні міста та селища України, це відкинути окупанта, ну, на таку дальність, щоб вони не могли цього робити. Тобто іншого способу запобігти цьому немає. Ну, дивіться, до того у нас було і 211 обстрілів, тобто 166 це трошки пригальмували росіяни. Ну, це злий жарт. Вдало працює, як би там не казали, вдало працює протиповітряна, протиракетна оборона. Те, що їх треба відкинути, це безперечно. А з іншого боку, треба спецслужбам, і вони, в принципі, з цим, ну, працюють, ми бачимо результати, вилавлювати коригувальників. Тому що буквально вчора чи позавчора СБУ виловила чергову коригувальницю, поплічницю окупантів, яка тут агітувала за «руський мір». Крім того, у нас же ж в Запоріжжі навіть ловили працівників оборонних державних заводів, які займалися коригуванням російських ракет і
Якщо ми говоримо про ракетні обстріли, користуючись ефіром НВ, вчергове закликаю жителів Запоріжжя дотримуйтесь інформаційної гігієни. Друзі, не пишіть про місця прильотів, про райони прильотів, не викладайте фотографії, тому що все це дуже ретельно моніториться. Навіть речник командування повітряних сил Ігнат, якщо я не помиляюсь, казав, що росіяни свої подальші ракетні атаки планують, моніторячи соцмережі і дописи тих чи інших користувачів, зокрема Фейсбука, там Телеграмів і так далі. Я особисто... В мене частина роботи полягає в моніторингу і аналізі інформації обстановки. Неодноразово бачив після прильотів по Запоріжжю, коли люди свідомо чи несвідомо починали викладати, скажімо так, райони прильотів. Не місця, а райони, в які відбувалися прильоти, і якби засвідчуючи ті чи інші дані, зокрема, от був прильот по передмістю Запоріжжя, і хтось в пабліках виклав фотографію з номером будинку і його адресою. Ну, це просто, це кричуща інформаційна антисанітарія. Ми пам'ятаємо, що так наші, зокрема, лупанули вагнерівську базу на Донбасі, коли ті виклали будинок з номером і адресою, де там чи то Пригожин, чи то його двійник приїжджав, потім наші добряче приклалися. Але й росіяни так само моніторять, тому інформаційна гігієна для цивільного населення понад усе. Це буде важливий внесок в нашу перемогу. Пане Костянтине, це дуже важливо, що ви про це говорите. Так, і про це говорить Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ. Так, звісно, головна така думка щодо того, яким чином дійсно росіяни, російські окупанти потім б'ють знову, це більшість інформації вони отримують з відкритих джерел. Так, з відео, з фотографій, з тих повідомлень, які з'являються у ком'юніті, скажімо, того ж міста чи якогось селища, де це відбулося. Наостанок, ми з вами говорили трошки про ЗАЕС, ви згадували Запорізьку атомну електростанцію. Пам'ятаємо про те, що зараз окупанти використовують її як військову базу. Як ви гадаєте, звільнення ЗАЕС, от що має відбутися? От це дуже, дуже дивне запитання, не те, що має відбутися, але ми розуміємо, що вони зараз використовують ЗАЕС як один з головних чинників того, щоб шантажувати світ. Так? І от що ми можемо цьому протиставити? Дивіться, я думаю, що тут може скластися цікавий пазл, коли росіяни будуть змушені залишити. По-перше, енергодарці на власні очі вже відчули на свою голову русський мір, тому що росіяни добили до ручки систему теплоенергопостачання. Ну, люди ж теж не можуть виживати постійно на кострі у дворі, варити собі чай в енергетичній столиці Запорізької області. По-друге, я думаю, що це мають бути, я на свою особисту думку скажу, це мають бути військові, дипломатичні, санкційні зусилля змусити росіян звідти піти, тому що ну, стріляти, обстрілювати, ви ж бачите, ну, якщо військовим шляхом звільняти, ви ж бачите, росіяни, нігадяї, постійно з території Енергодарської громади обстрілюють громади Дніпропетровської області, навмисно провокуючи, викликаючи зворотній вогонь, а потім от вони проведуть якийсь обстріл. Бувало, що вони самі обстрілювали територію Енергодара. І тут, як тут, згадані мною російські пропагандисти, які швиденько там щось знімають, малюють, рисують, знаходять якихось там місцевих божевільних, які це все коментують. Тому це операція має бути надпродумана, багато компонентна, комплексна, я не знаю, як правильно підібрати такі високі слова, але сподіваємось на те, що вище військово-політичне керівництво зробить все для того, щоб був звільнений Енергодар, а далі вже наші хлопці проведуть там зачистку і повернуть український прапор усі належні місця. Я думаю, що ви повністю праві в тому, що це має бути така комбінація із військових дій, з дипломатичних. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову. Бережіть себе та ваших побратимів, будь ласка. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.